Мої вітання усім, хто разом із нами. В ефірі програма «Діалоги» та я, Світлана. І сьогодні моїм співрозмовником буде отець Олександр, головний тренер футбольної школи «Сина». Доброго дня. Добрий день. Дуже дивно, що ми з вами зустрілися у колоритному селі Колочава, адже школа «Синай» знаходиться у Мукачеві. Так. І ви, і вся дітвора, яка сьогодні тут, також проживає у Мукачеві або Мукачевському районі. Так, так, так. Чому ми з вами зустрілися сьогодні тут? Це місце, яке облюбували наші дітки вже декілька років тому назад. Тут з силами, ну так скажемо, місцевих ентузіастів для нас створені дуже гарні умови для проведення повноцінного навчального тренувального процесу, де кожного року команда готується до сезону, адже ми єдині в Мукачеві, та й не тільки в області, які культивуємо футзал саме. В нашій області представляємо наш край на чемпіонаті України по футзалу, на Кубку України по футзалу. І тут команда має всі можливості для гарного тренування. І ще, що дуже важливо, це фінансова складова, адже тут порівняно, якщо говорити з фінансової сторони, то ми можемо це потягнути, ці збори. Але я також знаю, ви раніше розповідали, що школу фінансують просто добрі люди. Так. Тому що діти нічого за свій рахунок купляють. Так, так. Як це все відбувається? Як вдається жити в школі, існувати вже більше 12 років? Так, так. Ну, я скажу, знаєте, хай хтось не подумає, що що я щось хочу виділити, але насправді ми грішні. Дуже грішні молимося, щоб Господь, якщо хоче, допоміг нам, щоб школа існувала. Молимося, і Бог відповідає на наші молитви і дає нам добрих людей, які намагаються підтримувати нас фінансово. Це не є систематично, скажімо так, це є постійна, ситуативна, але постійна допомога то тої людини, то тої людини, то тої людини. Ми молимося, щоб Бог відкрив серця людей для дітей, щоб вони себе пожертвували дітям. Окрім того, що ви головний тренер, ви ще й служитель у церкві. Чи молитеся ви з дітками? Як це вдається вам об'єднувати? І з чого розпочинається ваше тренування? Чи підштовхуєте ви їх до цього? Хочу сказати, що в нашій школі займаються дітки різних християнських конфесій. Це є і греко-католики, і православні, і протестанти, тобто діти протестантських протестантських деномінацій. Ми не можемо школа є громадська організація, але ми загальні християнські цінності ми пропагуємо серед дітей повсякденно, під час тренувань нашого спільного співжиття. Ми живемо дуже багато годин, днів проводимо разом, це і збори, це і матчі, виїзди. Тому вчимо дітей любити одне одного, пробачати одне одного, терпіти одне одному. Ну, при нагоді, звичайно, ми молимося. Але сам процес виховання іде, ми стараємося робити це природньо, як то кажуть, на ходу. Дивлячись на ситуацію, яка складається, ми доносимо дітям ті цінності, які є дуже важливі у питанні виховання їхнього християнського спасіння їхніх душ, щоб з них виросли не обов'язково першокласні там спортсмени, але щоб вони виросли чуйні, добрі, щоб вони виросли джентльменами, за які завжди готові прийти на допомогу одне одному і кожному, хто цього буде потребувати. Це є, напевно, найголовніше. А конфесію і храм це їхнє особисте. Тобто не обов'язково бути християнином? Обов'язково. Ну, але не мається на увазі саме тут, у футбольній? Ні. Ви розумієте, що щоб займатися в нас, це не залежить від того, до якої дитина належить конфесії. Це не належить. Це є вибір дитини, вибір її батьків. Але дитина мусить сприймати ті цінності, які для нас є фундаментальні. Ну і про це я й мала на увазі. Так. Ваша футбольна кар'єра дуже цікаво розпочалася, тому що
скажімо так, не футбольна, тренерська. Ну і тренерська, можна сказати, але вона ж пов'язана з футболом. А не так, не так звично, не з самого дитинства ви почали займатися футболом. А у вас це відбулося в один момент. Розкажіть, як це сталося? Ну, дитиною я, як і всі діти, ганяв м'яча. І подумками, звичайно, я думав, що я буду займатися серйозно футболом і в мене буде якась кар'єра. Але з часом я зрозумів, що з того не буде нічого. Напевно, що визначальним сталися всі ті травми, які я отримав. У дуже ранньому віці було дуже-дуже багато травм в мене. Було дуже багато переломів, важкі дуже травми були. Потім я зрозумів, коли мені стало 16-17 років, що я не зможу стати професійним гравцем. І все, з футболом все було покінчено. Потім я одружився, в мене була дитина вже з дружиною, і тоді в мене відбулося моє навернення до Бога. Я навернувся до Бога, почав шукати Бога в своєму житті. Потім Бог мене покликав служити йому недостойного. Ну, а що я стану тренером, взагалі ніколи в житті не думав і не планував. Але стали. І як це сталося взагалі? От ми проводили, вчимо дітей, готуємо до святого причастя при церкві у Підгорянах. Ходила, як зазвичай, кожного року група діточок. Вони займалися і запропонували мені з ними піти поганяти м'яч там в Мукачеві. І ми після катехізації, ми йшли, вони мене один раз запросили, потім через деякий час ще раз запросили. І мені теж то сподобалося, бо я там зміг трошки відійти і відключитися від щоденних навантажень. І ми так ходили. Потім почалось біля нас збиратися другі діти, які не ходять на катехізацію. З мікрорайону Підгорян почалися збирати. Ну і дуже багато дітей було, дуже багато. Це було 12 років тому назад, і фінансова складова була трошки краща. І ми могли утримувати дві команди по великому футболу, з якими грали на чемпіонат області по футболу, два склади. Дуже багато було дітей. Ну і так все пов'язалося одне за одним, і потім, про нас довідалися деякі люди з Федерації футболу України, і вони почали, почалися нами дуже цікавити і почали мені роз'яснювати, що все добре, але треба здобувати тренерську освіту. Mm-hmm. Я сказав, що це дасть дуже багато знань, і від того виграють лише діти, якщо з ними буде займатися професійний тренер. Я, чесно кажучи, довго над цим роздумував, але потім подумав, що дійсно, що я, не маю я тої освіти. І так Бог дав, що я пішов вчитися на тренерські курси в Київ. Навіть зараз, спілкуючись зі мною, ви слідкуєте за своїми хлопцями. Напевно, чи правильно вони пасують, чи правильно все повторюють, як ви їм говорили. Ви також говорили про те, що потрібно бути доброзичливим, милосердним, спокійним, напевно. Але тренер має мати і жорсткі риси характеру. Як ви це поєднуєте? От, ніжне ставлення до дітей і трошки жорсткості. Безперечно, що дисципліна, вона повинна бути, жорстокість не повинна бути, дисципліна повинна бути. І батьки їх доручають, їх мені, я з ними проводжу дуже багато часу, і батьки хочуть перше, щоб я їх повернув здоровими, живими, здоровими і щасливими. Тому треба трошки дисципліни. Так, я буваю до них суровий, але я думаю, що основним моїм завданням буде, і моїм успіхом буде, якщо вони визнають те, що я їх люблю, якщо вони то відчувають. Я думаю, вони то відчувають, не знаю, не мені це розписувати. А є старші хлопці, які вже дуже багато років зі мною, бо ці хлопці зібралися порівняно недавно. Але я думаю, старші хлопці, вони дуже багато років, вони переконалися, вони знають мене дуже добре з середини. Треба бути дуже суровим.
Тому що, розумієте, тренер, вчитель, тренер – це лише допоміжна ланка у вихованні дітей. Основа – це батьки. І якщо я можу вчити дитину – люби, прощай, терпи, будь послушна. Але якщо вона прийде додому, і тато, і мама жорстокі одне до одного, жорстокі до своїх сусідів, не ісповідують ці цінності, які я хочу їм нав'язати, то це питання, що вони мене будуть слухати і як вони мене будуть слухати. Тренер, батько, тренер, вчитель, священник не замінить батьків ніколи. І проблема сьогодні – це є деградація інституту сім'ї в Україні. І тому тренеру, вчителю, священнику приходиться дуже важко. Діти з різних сімей, у них дуже різне виховання. І треба дуже добре думати, як знайти підхід до кожного. Але я переконаний, що до таких дітей лише один підхід і одна мова. Це мова любові. Більше вони не розуміють ніякої мови. Тобто з часом ви помічаєте, як діти змінюються? Змінюється їхній характер? Так, якщо батьки не заважають. Ви зустрічаєтеся, напевно, з тими вже дорослими людьми, які раніше були дітками, учнями вашої школи. Чи пов'язали вони своє життя спортом? Що вони зараз вам кажуть? От якраз ми маємо змогу наблюдати, спостерігати хлопчика, який приїхав на канікули з Німеччини. Він скаже, бо я забув місто і академію, в якій він займається. Десь він близько Дармштата займається в академії. Це один із найкращих наших гравців. Один хлопчик у нас грає в Італії, в Сицилії, в дитячо-юнацькій італійській футбольній лізі на велике поле. Він там грає. Ну, багато дітей виступають в чемпіонаті Закарпатської області. Потім є діти, які продовжують займатися футболом у Сполучених Штатах Америки. Ну, знаєте, за 12 років їх було дуже багато. Я навіть не можу зараз так. Ну, дуже багато дітей пов'язали своє життя з футболом. І крім того, зараз, буквально місяць тому назад, один із моїх вихованців став тренером найвищої категорії. Він також закінчив в Києві курси, отримав найвищий диплом в Україні по футзалу. Він гравець 99-го року народження, Мельник Вадим. Він може займатися і професійно тренувати дорослі футзальні команди. Це для нас дуже добре, тому що маємо на Закарпатті ще одного саме футзального тренера, і нам дуже приємно, що це наш вихованець. До речі, він зараз отримав запрошення від футзального професійного клубу «Сокіл», який виступає в екстралізі, і зараз він приєднався до цього колективу і вирушив до Хмельницька, де, напевно, продовжить свою кар'єру. Ну, і школа ваша також буде розвиватися. Наскільки нам відомо, є певні плани на майбутнє. Чи можете ви ними поділитися? Так, плани у нас стандартні. Це участь в чемпіонаті України, це участь в Кубку України. І, можливо, після дуже великого і перерви ми заявимося на чемпіонат Закарпатської області. Це все буде вирішуватися, ви самі розумієте, яка буде фінансова база. Тобто, але пріоритет – це чемпіонат і Кубок України. Ну, хотілося б, щоб взяти участь в чемпіонаті області, але не знаємо, як потягнемо по фінансовому плані, як це буде. Ну, ми бажаємо вам успіху і досягнення своєї цілі. Дякую вам. Дякую дуже гарно за розмову. Дякую. Було дуже цікаво.